ряд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за останні вихідні дні. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова. Мої вітання. І розпочинаємо із ситуації на дорогах області. На Рівненщині у ДТП цими вихідними загинув міліціонер. Дільничного інспектора вночі збив автомобіль, коли той повертався додому. В органах внутрішніх справ загиблий лише почав службу, встиг пропрацювати в Костопільському районному відділку трохи більше року. Ігору Ющуку було 25. Він працював дільничним інспектором Костопільської міліції. Цими вихідними вночі його збив водій автомобіля Mercedes-Benz Sprinter неподалік Костополя. Лейтенант міліції загинув на місці події. Про дорожню транспортну пригоду з потерпілим пішоходом майже о 3-й ночі чергову частину районного відділку міліції повідомили медики. За кермом автомобіля був житель Івано-Франківської області. Як пішохід опинився під колесами його авто, водій пояснити не зміг. За попередніми даними було встановлено, що водій автомобіля Mercedes-Benz Sprinter з невідомих поки причин допустив наїзд на пішохода. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохід від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди. Загиблий Ігор Ющук на момент ДТП перебував поза службою. Він був неодруженим, проживав з батьками неподалік місця події. В органи внутрішніх справ він прийшов у січні 2014 року. Дільничним пропрацював із січня цього року. Сьогодні з Ігорем Ющуком прощалися рідні. Особовий склад міліції Рівненщини висловлює глибоке співчуття родині, близьким та друзям загиблого. У Рівному на вихідних чоловік позбавив життя свого товариша, згодом повідомив правоохоронців про покійного у квартирі, а сам хотів накивати п'ятами та уникнути покарання. Менше як за 2 доби місцеві правоохоронці затримали головного підозрюваного. Рівне. У 5-поверхівці на вулиці Ніла Хасевича цими вихідними вбили власника однієї з квартир. Чоловіку був 51 рік. Родини не мав. Жив за рахунок тимчасових заробітків. Цей чоловік вбили, він тут живе в цій квартирі. Ну, жив в цій квартирі. Але те, що там ходили до нього всякий зброд людей. Ну, хайченки, да, так. Він таки жив, певне, так думаю, що певне таки вів такий образ життя. Про покійника у помешканні повідомив той, хто безпосередньо причетний до його смерті. Сам підозрюваний зателефонував до карети швидкої допомоги і, прибувши вже працівники, відповідно, карети швидкої допомоги побачили, виявили труп на ліжку. Виявлено було один отвір від холодної зброї. Це в області грудної клітки зліва. Тобто один удар був нанесений в площину в область серця. Менше як за 2 доби підозрюваного в вбивстві затримали. Це товариш. Вони разом підзаробляли прибиральниками у місцевому кафе, часто випивали. Постійного місця проживання підозрюваний не мав. Раніше був судимий. Чергове спільне застілля фінішувало розправою. Помешкання, знову ж таки, дуже складно його назвати помешканням. Воно було в полі зору нашого громадського блоку міліції, зокрема дільничних інспекторів, які неодноразово профілактували певні такі антигромадські, антивзагалі соціальний спосіб життя самого потерпілого, оскільки він дуже серйозно зловживав з алкогольними напоями, спиртними. На сьогодні, завтра підозрюваного у вбивстві мають відправити до слідчого ізолятора. Заскоєний чоловіку загрожує до 15 років виправної колонії. В Рівному на вихідних стріляли у приміщенні нічного клубу. За версією міліціонерів, потерпілих немає. Стрілок із мисливської рушниці серед ночі кілька разів вистрілив по вікнах розважального закладу. У той час в клубі було до 100 відвідувачів. Сьогодні в ОМВС повідомили, підозрюваного вже затримано. Вікно, от, будь ласка, бачите, от пулі. Чи це дріб, чи це картеч, от вони оці, от. Сюди воно, от, от звідти стріляли, видно. Вон там, от, бачите, де одна борт, от ці, мабуть, стріляли звідти. От, і от сюди, от, бачите, от, от. Цей чоловік – охоронець нічного клубу. За словами безпосередніх очевидців, які чергували на вихідних, він знає про стрілянину. Каже, стрілок відкрив вогонь, коли ніхто цього не очікував. Кілька разів вистрілив у фасадне вікно, потім по тротуару. Кулі там і лишилися. Ну, вроді би, одного поранив. Ну, не знаю, він точно, знаєте, ну, кросовок йому розірвало на нозі, а
Вроді він не поранений, але кажуть, що він в лікарні, і там типу йому дроб достають. Ну, у той час в нічному закладі було до 100 відвідувачів. Ті, хто перебував всередині дискобару, найвірогідніше нічого не чули. На місце події приїхала слідчо-оперативна група на чолі з керівником Рівненської міліції. Правоохоронці запевнили, потерпілих людей на місці інциденту не було. Ніхто не був поранений. Але мало місце все-таки постріли, які були здійснені в напрямок самого приміщення закладу дозвільний магнат. І також були один постріл був скерований на поверхню тротуара. Стілка затримали. Він переховувався у Здолбунівському районі, хоча сам з Рівного. Під час допиту він пояснив, що наче на когось полював, але помилився із місцем. У ту ніч був п'яним, зброя у нього не зареєстрована. Походження мисливської рушниці поки невідоме. Він виношував, знову ж таки, певний задум там звести певні рахунки з своїми друзями, з якими він певний тривалий період часу товаришував, які в силу своєї поведінки його, знову ж таки, зумовили своїм висловлюванням, зумовили до таких дій. За свій вибрик чоловіку передбачена кримінальна відповідальність, інкримінована йому стаття «Грубе порушення громадського порядку з використанням зброї», а згідно кодексу це позбавлення волі від 7 до 15 років. На Рівненщині кілька днів розшукували в'язня. Він втік із виправної колонії. Засудженому доволі лишалося менше року, але бажання швидшої свободи перемогло. Через 3 доби після втечі його знайшли у лісі неподалік в'язниці, а це Сарненський район. Засуджений відбував покарання у Катеринівській виправній колонії за скоєння крадіжки. За хорошу поведінку чоловіку було доручено виконувати роботу за межами установи. У минулу п'ятницю, скориставшись відсутністю будь-якого нагляду, він здійснив втечу. Під час перевірки засуджених в дільниці соціальної реабілітації було виявлено відсутність на робочому місці засудженого даної дільниці, який був попередньо рознаряджений на роботи на підсобному господарстві для випису худоби. Після чого відразу було повідомлено територіальні органи внутрішніх справ та прокуратури. Злочинця розшукували до 200 працівників різних спецслужб. Через кілька днів в'язня виявили у тамтешніх лісах. Він пояснює, що втечу він здійснив через те, що під час випасу худоби він несанкціоновано вжив алкогольні напої, та щоб уникнути дисциплінарної відповідальності, він скоїв втечу. Працівникам колонії він пояснив, що боявся покарання за вживання алкоголю, тому вирішив втекти. Судимість у нього вже не перша, а за свій останній вибрик він продовжив собі термін мінімум на 3 роки. І на сам кінець статистика. За останні вихідні дні працівники ДАІ на дорогах обласного значення зареєстрували 3 дорожньо-транспортні пригоди, де одна людина загинула, ще 2 отримали травми. Всього водії порушили правила дорожнього руху 203 рази, а 37 водіїв керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області зареєструвала 9 пожеж, 4 рази надзвичайники надавали допомогу населенню. Що ж, такими екстреними подіями запам'яталися нам ці дні. Я вам бажаю з оптимізмом та вірою у власні сили розпочати робочий тиждень. Дякую за довіру і до зустрічі в ефірі.